Сьогодні Всесвітній день контрацепції, і ми у нашій студії розберемося детальніше з цим питанням, взагалі, як ситуація відбувається зараз у війну, наскільки зараз більше стало народжуватися дітей у Дніпрі та області. І ми про все це дізнаємося з гостю, яка є вже у нашій студії. Це Оксана Щирова, завідувачка Центру сімейного здоров'я в регіональному медичному центрі родинного здоров'я. Дуже дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас, пані Оксано. Да, дуже приємно. І насправді в такий час обізнаності і в час доступності інформації не вже потрібно і далі говорити про контрацепцію, про те, до яких наслідків це може призвести, і взагалі про те, якою вона може бути, і все інше, все, що стосується цього питання. Добрий день. Дякую, що ви мене запросили. Дійсно, це питання дуже серйозне, і його потрібно піднімати і розглядати. Однією із складових частин здоров'я і здоров'я суспільства і нації є репродуктивне здоров'я. Репродуктивне здоров'я складається з двох основних частин – це чоловіче здоров'я, жіноче здоров'я та сумісне здоров'я сім'ї. Є такі два питання важливі – це як інфекції, які передаються статевим шляхом, та медичні аборти. Інфекції, які передаються статевим шляхом, це окрема тема для розмови, і цьому також, можливо, колись ми з вами приділимо увагу, але сьогодні Всесвітній день контрацепції, тому ми зупинимося на тому, як сім'ї, жінці та чоловікові отримувати задоволення і при цьому не отримувати ті негативні наслідки, які бувають. В наш неспокійний час тепер, коли ми знаємо, що зараз війна, багато сімей не планують, на жаль, вагітність. Кожна сім'я, вона з різних причин не планує вагітність, але зараз не планують вагітність, і таких сімей багато. Для того, щоб жінка і чоловік мали добрі сімейні стосунки, щоб в майбутньому вони могли народжувати дитину, а я сподіваюся, що такий день настане, коли сім'ї повернуться, які виїхали за кордон, з'єднаються, і таки постане питання поповнення сім'ї, поповнення нашої української нації. Велике питання – це питання контрацепції. Чому? Якщо річ йде про те, що робляться медикаментозні аборти, медичні аборти, хірургічні аборти, тобто різні види абортів, може мати як позитивний вплив на сім'ю, так і негативний вплив, коли жінка потім стикається з такими негативними наслідками переривання вагітності, як в майбутньому це безпліддя, це невиношування вагітності, це загрози вагітності, коли жінка потім не може насолоджуватися своєю вагітністю в колі родини, а їй приходиться знаходитись на стаціонарному лікуванні, тому що колись вона зробила таку помилку, коли прервала вагітність. Які ж є методи контрацепції і як їх потрібно обирати? Існує дуже багато контрацептивів. Це і поділяються вони на дві групи. Це найбільш надійні контрацептиви та менш надійні контрацептиви. Хочеться зупинитись як на тій групі контрацептивів, так і на іншій групі. Розпочнемо трішки з не таких надійних, не 100% надійності контрацептивів, як би хотілося. Один із методів – це лактаційна аменорея, коли жінка годує груддю. Якщо вона не придержується певних правил, вона може завагітніти, і оскільки в неї ще цикл нерегулярний, про свою вагітність вона може вже дізнатись, і такі випадки бувають, коли вже в неї там підріс животик, і в животику щось заворушилося. Чому цей метод ми рекомендуємо жінкам, які регулярно годують груддю, які кожні 3 години, це мінімум, і є малий проміжуток тим, як вона годує груддю, і особливо, якщо вона годує груддю в нічний час. Слідуючий метод – це метод прерваний половий акт, статевий акт. Чому він не є надійним? По-перше, тут дуже багато залежить від чоловіка.
не кожен чоловік може себе здержати. По-друге, чому ми не дуже рекомендуємо цей метод, він визиває нервозність у чоловіка. Тобто чоловік не може насолодитись цим становищем, він повинен все контролювати. Тому також цей метод, він має бути, і він є у деякої групи населення, але ми його не дуже рекомендуємо. До слідуючої групи, які вважаються вже такі 99-100% надійності, це різні групи контрацептивів, такі як таблетовані контрацептиви, такі як внутриматкові контрацептиви, такі як ін'єкційні контрацептиви, такі як хірургічна стерилізація, але хірургічна стерилізація – це жінка повинна собі віддавати 100%. Розуміти повинна, що вона не планує більше вагітність. Це рекомендується такий метод, коли у жінки більше 35 років і як мінімум у жінки є двоє здорових дітей. Ну, жінка повинна дуже добре подумати, тому що цей метод не зворотній. Як же підібрати саме контрацептив? Жінка, звісно, може сама піти в аптеку, зараз вона може це зробити, купити на її вигляд, на її погляд той контрацептив, який їй більше всього подобається, можливо, вона книги прочитала, десь почула, і далі розпочати його приймати. Але що б рекомендували ми? Звісно, в наш час краще звернутися до фахівців, це до гінекологів, який проведе, можливо, ряд мінімальне якесь обстеження, а можливо, тільки поговорить, поспілкується з жінкою, можливо, гляне її і підберу для неї той метод контрацепції з урахуванням її способу життя, її насиченості статевих відносин, в постійності статевих відносин, підберуть той контрацептив, саме який підійде для неї. Пані Оксано, а часто приходять люди саме з таким бажанням не прийти на обстеження до лікаря, а саме підібрати контрацептив? Так, да, зараз потік таких пацієнтів збільшився, що дуже нас, ну, нам це подобається. Тому свідоме що, таке да, ставлення свідоме до життя. Ставлення, все хотіла підібрати, яке правильне слово підібрати, це іменно особливо свідоме ставлення, коли приходять молоді, дівчата, називається це прегравідарна підготовка, тобто вони ще на сьогоднішній день вагітність не планують з тих або інших причин, але вони вже задумуються над тим, як себе убезпечити від небажаної вагітності. Вони приходять, іноді приходять самі, іноді приходять зі своїм статевим партнером, іноді приходять з матусями, з подругами. Далі проходить бесіда з лікарем, її, повторюсь, виясняється спосіб життя, частота статевих відносин, і в залежності від її побажань підбирається той чи інший вид контрацепції. Потім жінка отримує цей контрацептив, вона може далі спілкуватися зі своїм гінекологом, наблюдатись у нього і отримувати той певний обсяг послуг, який їй буде необхідний. Який найпопулярніший вид контрацепції зараз є от серед тих пацієнтів, які приходять до вас, з вашої практики? Ну, з моєї практики зараз це внутриматкові контрацептиви, більш старший вік жінок. І молоді жінки – це таблетований вид контрацептив, і також добре використовуються презервативи. Угу. А скажіть, будь ласка, ось ті молоді люди, які приходять, це ж вони можуть за бажанням прийти. Але от ми пам'ятаємо, що коли ще не було онлайн-навчання, то в школи і в учбові заклади приходили якраз представники. Да, якраз ми цим і займалися. Ви цим займалися. Там, спеціалісти Центру сімейного здоров'я. У нас в центрі є сексопатолог, є уролог, є дитячий гінеколог, що немаловажно, є дорослий гінеколог, є генетики, тому ми відвідували навчальні заклади, ми були в інститутах, в профтехучилищах, ми були в школах, в старших класах, де розповідали про статеве виховання, де розповідали про сімейні цінності, де розповідали про здоров'я, що таке здоров'я, і одної складової частини в майбутньому – це репродуктивне здоров'я, і здоров'я воно немаловажне. Деякі давали ази про контрацептиви, в залежності від віку тієї публіки, в яку ми приходили, що ми могли розповісти.
І таким чином, ну, усвідомлювали. Ну так, а зараз же немає такої звісно, можливості. Така можливість трошки обмежена. Обмежена вона чому? Тому що онлайн-навчання в основному. Ми виступаємо онлайн, наскільки це можливо. Ми запрошуємо до себе також представників і, можливо, і дітей, і з інститутів, але зараз, оскільки навчання онлайн, звісно, трішки інформація обмежена в цьому напрямку. Тому сподіваємось на те, що, можливо, передачу дивляться, нас почують і будуть розуміти, куди потрібно йти для того, щоб отримати ту інформацію, яка їм допоможе вибрати правильний контрацептив для себе, не нашкодити своєму здоров'ю і отримувати максимум задоволення. Яка взагалі ситуація з народжуваністю? От ви сказали, що багато сімей не планують продовження, ну і не планують народження дітей. Ну, даний це взагалі, час, так. Так, це даний так дуже час, складно. Ми сподіваємося, що народжуваність у нас, ну, якщо брати рік назад, то на сьогоднішній день ситуація більш-менш стабільнішою стала. Рік назад, звісно, народжуваність була нижча, ніж зараз, але основна тенденція трішки знизилась. Угу. Може, це пов'язано ще з тим, що люди поїхали за кордон народжувати? Так, це пов'язано ще багато з тим, що сім'ї зараз не перебувають разом, жінки зараз знаходяться за кордоном, і таких жінок багато з маленькими дітьми, і не з маленькими дітьми, і самостійно. Чоловіки, в основному, зараз вони всі на Україні, зустрічаються вони не так часто. І, звісно, в зв'язку з цим і вагітність, і народжуваність знизилася. Ми дуже сподіваємося, що прийдуть ті часи, коли жінки повернуться в сім'ї, і народжуваність, вагітність піде вгору. Справді, жінці зараз дуже важко переживати і війну, і вагітність також. Як ви підтримуєте жінку? От, що зараз можуть зробити, що в силах зробити медичним працівникам, аби настільки підтримувати жінку, щоб вона вже і не боялася нічого, щоб вона розуміла, що все буде добре за будь-яких обставин? Значить, в центрі сімейного здоров'я, в нашому центрі, є можливість тим жінкам, які до нас звертаються на консультацію, які у нас постерігаються з різних причин, які просто приходять до нас на профілактичні огляди, у нас є можливість роздавати безкоштовні контрацептиви. Сюди відносяться і спіралі, ін'єкційні форми контрацептивів, у нас є таблетовані форми. Тобто, якщо є така потреба, жінка може звернутися до нашого центру, вона пройде той мінімальний комплекс обстежень, який при цьому необхідний, вона поспілкується як з гінекологом, так і з сексопатологом, якщо при цьому буде необхідність, і, враховуючи всі її побажання, буде підібраний правильний контрацептив з можливістю навіть видати їй цей контрацептив. І потім вона буде приходити і через певний час отримувати далі його, і таким чином вона зможе і продовжувати спостерігатися у лікарі, бути з лікарем на зв'язку. Пані Оксано, та справді це така важлива зараз. Є така можливість, на сьогоднішній день така можливість є. Ще хотілося б мені зупинитись на такому факті, як дитяча вагітність та підросткова вагітність. В нашому центрі є дитячий гінеколог, який приділяє дуже багато уваги, особливо дівчаткам. Не всі матусі знають, куди потрібно звертатися з дівчатками, не всі діти знають, куди потрібно приходити, але в нашому центрі є така можливість приділяти увагу саме дівчатам. Тому ми запрошуємо тих матусь з дівчатами, які потрібна допомога, також і підібрати контрацептив, тому що ми знаємо, що процент дитячої вагітності, він трішки збільшився. От зараз за цей час, так, а з чим пов'язаний він? Ну, він не тільки зараз збільшився, він взагалі збільшився, цей процент. Ну, мабуть, це пов'язане з тим, що, як би я сказала, з акселерацією. Дорослішають швидко дорослі, діти. Да, діти дорослішають на сьогоднішній день швидше, чим цього хотілося б. Ну, тим більше в них є доступ до будь-якої інформації, вони можуть знаходити швидко. Інформації зараз дуже багато, це інтернет, ютуби і...
І батьки не завжди поруч. Мабуть, і батьки не, зараз, теж... не завжди поруч, да. З різних причин. Десь татусь воює, мама не вспіває за всім подивитись. Також на маму, яка зараз одна залишається, на неї зараз також багато всього на її плечі. Тому не завжди виходить приділити максимум уваги. Ще такий момент, діти навчаються онлайн, батьки на роботі, а що роблять діти вдома, також велике питання. Угу. Є, в нашому центрі приділяється увага таким дівчаткам, у нас є психологи ще, які додатково працюють з такими дітьми, з батьками. Тому ми запрошуємо до нас, якщо є така нагальна потреба. Це справді дуже важливо розуміти, що вам допоможуть у будь-якому випадку. Головне – це звернутися. Є шкода, коли звернулися, а пізно. І от завчасно. Завчасно. Краще, як я говорю, попередити, чим потім героїчно це вирішувати питання. І коли дівчинка молода, краще, і вже так сталося, що вона розпочала статеве життя, краще правильно підібрати контрацептив і до певного періоду її життя, поки вона не забажає стати матусею, бути на контрацептивах. Тому що, як я вже говорила в самому початку нашої бесіди, якщо вагітність переривається, тобто її переривають, потім наслідки можуть бути різні. І одні із тяжких наслідків – це безпліддя, невиношування, загрози потім виношування вагітності. Краще цьому запобігти. Так, звичайно. Треба, щоб українців було багато. Щоб звісно. Щоб ми справді пережили все. Так, і, звичайно ж, розуміли, що... Нація сильна. Я дуже сподіваюся, що ми все переживемо. Що наша нація буде іще і сильнішою, здоровішою. Ще сильнішою і здоровішою. Дуже дякую вам, пані Оксана, що прийшли сьогодні до нашої студії. Оксана Щирова сьогодні була у нас. І ми говорили про усі наслідки того забезпечення контрацептивами, які є на сьогодні. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і ви завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення. До побачення.